Друзі, всім привіт! Це програма «Артпростір» і для вас сьогодні працює Світлана Вовк. І хочу трохи вам розповісти про нашу гостю. І ви знаєте, коли ми з нею зустрічаємось, то ми ніколи не обговорюємо чоловіків. Ну, може, трішечки так. Ми не говоримо про косметику та про нігті. Хлібом її не годуй. Дай тільки поспілкуватися або почитати тільки про книжки. А хто ж наша гостя пропонує дізнатися з візитівки? Дар'я Яцкевич – бібліотекар за професією, книжковий лікар у душі. Багато читає, пише про книги, ділиться враженнями і, головне, отримує від цього насолодження. Девіз «Будь собою, інші ролі вже зайняті». Мріє насолодитися читанням з вітамінним свіжевичавленим соком на одному з пляжів Іспанії. Так, Дар'я, вітаємо в нашій студії. Привіт. Ти знаєш, хочу розповісти для наших глядачів та слухачів історію, яка трапилася з нами вчора, так? Ну, точніше, не як історія, а більше, мабуть, така наша вигадка. Вирішили ми трошки потішитись і залили фотку в Фейсбук. І хотіли ми дізнатися тільки одне. Що ж думають наші фейсбучні друзі, а точніше, про що ми можемо спілкуватися, на думку наших фейсбучних друзів. Тому зараз глядачі можуть бачити цю світлину, а слухачі можуть потім підглянути у Фейсбук. Отже, пропоную почитати коментарі. Ну, вони доволі такі цікавенькі були. Ось, наприклад, Світлана Бушко думає, що я беру інтерв'ю, або ж навпаки, у мене Дар'я бере інтерв'ю. Ну, цікавий варіант, але плюс-мінус. Якраз я у Дар'ї буду брати інтерв'ю, але це все ж таки, я думаю, більш така наша бесіда, розмова, так? А потім Євген Корольков написав, що таке враження, що обираємо ми чергову жертву. Обирали ми жертву? Можливо, трішечки. Ну, можливо, трішечки, і це, друзі, тільки про тему нашу сьогоднішню. Андрій Цюренков зазначив початок цитати. «Подруга мені дали візу в Харків. Представляєш, а подруга така не скриває завісті, а попіт, Света, ну візуха, типі». Слухай, ну цікавий варіант, я про таке навіть не здогадувалася. Світлана Чубанова думає, що ми будемо розмовляти сьогодні, точніше, вчора розмовляли про бестселери або про павуків. А Тетяна Жарінова та Константин Ніколаєв чомусь подумали, що ми спілкувалися про чоловіків. Я думаю, що варто вже відкрити таємницю, точніше, це вже тепер буде не таємниця, ми спілкувалися про книги, про літературу і про таке літературне явище, я думаю, що це можна так назвати, про фанфіки. Дар'я, що таке фанфіки? Розкажи для наших глядачів та слухачів. Дійсно, на сьогоднішній день дуже часто ми чуємо це поняття фанфік. І вже, мабуть, загально прийнято вважати це різновидом літератури. Але не просто літератури, а масової літератури. Якщо говорити простішою мовою, то фанфіки – це перепис художнього твору, або коміксу, або п'єси, або гри навіть, фанатами твору оригіналу. Ну, насправді, наскільки мені відомо, то фанфіки застосовуються не тільки до літератури, так, а ще і, ну, власне, і до музики. І до фільмів. І до фільмів, так. Хоча, в принципі, це, ну, це все, друзі, це все творчість. Звичайно. Але сьогодні ми спілкуємося саме про літературу. Так, і це явище на сьогоднішній день досить поширене, особливо для молодого покоління. Вони цим цікавляться, тому, мабуть, буде цікаво і розповісти про те, що це, власне, таке. Ну, ось для мене, якщо простою мовою, то фанфіки – це таке альтернативне продовження, коли, наприклад, прочитали ви якийсь твір, і щось вам там не сподобалося, або ви не знаєте, чим завершилася ця історія, і завершення ніде не можете знайти, тоді ви починаєте що? Писати якраз свою історію, але використовуючи саме ці герої, які були зазначені ось, ну, попередньо, в оригіналі, скажімо так, правильно? Так, це може навіть бути сіквел, тобто продовження твору оригіналу, або пріквел. Це передісторія начебто. Це може бути змішання різних творів, тобто, наприклад, за основу взяти твір Гаррі Поттера і туди додати декілька героїв з різних саг, наприклад, саги Сутінки. Чомусь я згадую, насправді, якщо ось так робимо таку, я не знаю, таку страву, там, вінегрет, я б це назвала, так? Так. Ну,
подивилась я, друзі, месники, і там були із вартові галактики, хоча я думаю, що це зовсім різні історії, але чомусь там герої об'єдналися. І ну, для мене це насправді він гри, тому що оригінальні історії чомусь зіпсували, але є думки і інші. Так, звичайно, це буде цікаво тим, хто, власне, хоче продемонструвати свої творчі здібності або фантазію певну. І, звичайно, для тих, хто є поціновувачем твору оригіналу. Якщо, наприклад, ну, не цікаво їм читати ту історію між Гаррі Поттером та його друзями, вони можуть додати певних елементів, наприклад, романтичних стосунків або ворожнечі між героями. Тобто, це, власне, альтернативна історія ті, що подає автор оригіналу. Сьогодні на нашу програму ти завітала не з пустими руками, ти сьогодні принесла такі твори. Я пропоную зазначити, які саме, ну і обговоримо, звісно, їх. Звичайно, я ніколи до вас не приходжу з пустими руками. І друзі, це гарна традиція, запам'ятовуйте. І хочу сьогодні, так, звичайно, зазначити, що у мене із собою Вайсбергер, «Месть носит Прада». Це майже одразу згадую фільм «Диявол носить Прада» з Енн Хетовей. Так, саме ця книга є продовженням, власне, «Диявол носить Прада». Це фільм, але є книга. Книга, власне, ніяк не зацікавила читачів, а ось фільм дуже зацікавив. І, власне, цей фільм і прорекламував книгу. І тоді авторка подумала, а чому б не написати продовження? І це продовження того оригіналу твору. Це якраз альтернативне продовження чи ні? Так, це альтернативне продовження, тому що це, власне, писав один і той самий автор. Тобто навіть сам автор, не обов'язково це має бути людина, шанувальник творчості автора, так? Написати продовження, якщо ніде не знайшов, тобто може навіть сам автор. Так, звичайно, він може написати його навіть на прохання читачів своїх. Ось, наприклад, як зробив Януш Вишневський. Це відомий польський письменник на сьогоднішній день, і він дуже частенько, він дуже частенько приїздить на наш форум у Львові книжковий і презентує постійно щось новеньке та цікавеньке. І ось, звичайно, ця книга «Самотність у мережі» викликала. Саме цей твір можна вважати фанфіком? Ні, фанфіком можна вважати навіть не фанфіком. Альтернативним продовженням цієї книги можна вважати те, що вже в 2019 році Януш Вишневський написав продовження на вимогу своїх читачів, тому що їм дуже не сподобалась кінцівка цього твору. Уявляєте насправді, собі? Насправді, я згодна, що кінцівка там, ну, така вона трішки розмита. Ну, для мене вона розмита, я думаю, що, можливо, комусь вона просто не сподобалася, тому що всі очікували, коли ж головна героїня зустрінеться з людиною, з якою вона переписувалася саме якраз в мережі, здається, навіть за допомогою електронної пошти, що дивно у наш час, так? Так. Ось, трошечки я сплутала. І вже можна, я так розумію, знайти цю історію, почитати цей фанфік. Це, власне, можна назвати не лише фанфіком. В принципі, його так читачі можуть назвати, тому що вони не очікували, що буде таке продовження. Вони, власне, хотіли отримати те продовження, на яке вони сподівалися, прочитавши цю книгу. Однак, якщо говорити про фанфіки та альтернативні продовження, Януш Вишневський якраз той варіант, коли автор на вимогу читачів пише, власне, продовження. Тобто, що вони зустрілися не тільки в мережі, а зустріли ось наяву, так? Власне, там ціла історія. Друзі, це був спойлер. Але я не пробачте. Буду спойлерити. Так, це, власне, там ціла історія. Тому, якщо любите читати цього автора, то, мені здається, вам треба почитати власне продовження цього твору. Чому я взяла Стефані Майєр? Стефані Майєр відома сага «Сутінки» і тому подібне. Так, чоловіки, не перемикайтеся. Знаю, що ви так само і читали, і слухали, і дивилися цей фільм, ну, а читали, звісно, книжку. Та хто ж не дивився? Хто ж не захоплювався тим головним героєм? Якщо чесно, то я не захоплювалася головним героєм, і мене вистачило, здається, тільки на одну частину. На одну частину? І все. Всього лише? Всього лише. Однак, повернемось до фанфіків. Так. Хочу сказати, що відома письменниця, домогосподарка, в першу чергу, Ел Джеймс, яка написала «50 відтінків сірого», це, власне, вона створила фанфік на відому вже сагу «Сутінки». Вона написала фанфік, змінивши… Тобто це не окремий твір навіть? Ні.
Це був просто фанфік як пародія на сутінки. Вона змінила просто імена головних героїв, але потім вона зрозуміла, що це можна продати, тобто з комерційною метою. Можна заробити гроші, так. Хто їх не любить. І уявляєте собі, фанфік, першочергово книга була написана фанфіком на сагу «Сутінки», стала популярною, вийшла в 3 частинах і вже 2 фільми вийшло. До речі, чи є якась інформація, чи стала ця книга популярнішою, я маю на увазі про 50 відтінків сірого замість от «Сутінків»? На сьогоднішній день, хто там популярніший? Мені здається, що 50 відтінків сірого на сьогоднішній день буде переплюнули. Так. Якщо говорити про фільм, то ні. Тут варто зазначити, що «Сутінки» все ж таки буде виграшнішим варіантом, як фільм. А «50 відтінків сірого» дещо глядачі були трошки незадоволені, так би мовити, режисерською роботою. Однак, ось, будь ласка, яскравий варіант фанфіків, чому би ні? Хоча цікаво, що коли я шукала інформацію про фанфіки, то знайшла інформацію, що фанфік може вважатися саме фанфіком, якщо там використані ті ж самі герої. І людина, яка пише цей фанфік, вона не претендує на авторство. Правильно, цей твір не написаний з комерційною метою. Тому закон про авторське право, в принципі, не порушується. Але якщо людина вже виставляє десь, тобто викладує у мережу і хоче на цьому заробити гроші, то вибачайте, треба вже платити за це, а платити треба автору, який може подати судовий позов, якщо він, власне, ще жив. Так, наприклад, відомий... Але, в принципі, не дивлячись на те, що це пародія, авторка 50 відтінків сірого, вона змінила імена людей. По суті, це навіть вже вийшла нова історія, і так, вона обхитрила закон. Але, друзі, так, ну, не робіть це, звичайно, таке. Це негарно. Так і є. І хочу сказати, що якщо, наприклад, Джоан Ролінг досить нормально ставиться до того, що на Гаррі Поттера пишуть багато фанфіків, і, скажімо так, не дуже вони скромні, то взяти, наприклад, Джорджа Мартіна з його сагою, і взяти, наприклад, Енн Райс з книгами про вампірів, вони проти цих фанфіків. Якщо вони це бачать, вони в першу чергу коментують ці варіанти і кажуть, що так не повинно бути, тому що це не література, не якісна література. Але кажуть творчі люди, що якщо є хоча б якийсь відгук, нехай він буде навіть і негативний, то значить робота виконана недаремно. Як звичайно тут бути? Ну, на твою думку? Чи правильно? Реклами чи поганої ні? Не буває. Так, реклама, навіть якщо вона негативна. Це реклама, так. Я хочу сказати, що я, коли готувалася, в принципі, прочитала декілька фанфіків, там були різні відгуки. Які саме це були фанфіки? Це були фанфіки переважно на класичні твори. Мені було цікаво. Цікаво було, але в першу чергу я була вражена тим, як вони написані. Це, здається мені, досить високоякісна робота. Хочу сказати, що не всі фанфіки можна вважати низькопробною якоюсь літературою, яка не заслуговує увагу читачів. Якщо тобі 30 і ти вважаєш, що ти не маєш права читати фанфіки, то ні. Є такі фанфіки, які... О, Віктор в душі, просто, я думаю. Так, є фанфіки, які просто ще й розвивають мову. Я просто дивилася, що люди досить ретельно викладають, вони дивляться на орфографію, на синтаксис, на пунктуацію, на всі правила просто згідно з вимогами. І, звичайно, там позначається і категорія, для якої даний фанфік буде підходящим, так би мовити, і тема там зазначається. Ну, і, звичайно... і навіть, я так зрозуміла, теж бачила, що на основі якого твору написаний так, цей фанфік. Твір-оригінал обов'язково має зазначатися. Але найчастіше фанфіки, вони викладаються, в принципі, в соцмережі, ну, щоб люди заходили просто там не відправляли ніяких там повідомлень, тобто просто зайшли, читають, тобто безкоштовно, так? Так, це все безкоштовно. Можливо, просто потрібна авторизація, і це єдина умова. Ти заходиш, можеш читати, можеш викладати навіть свої фанфіки. Я хочу сказати, що Ніл Гейман, відомий письменник на сьогоднішній день, він починав свою письменницьку кар'єру саме з фанфіків. Тому, якщо ти вирішиш написати фанфік, то, можливо, незабаром станеш відомою письменницею. Це, так би мовити, перший щабель на шляху до отримання слави у літературному світі. Однак, тут же важливо ж зазначити, яка тема цього фанфіка і наскільки він якісний.
Ми ще не всі книжки обговорили, які ти сьогодні принесла на програму «Арт-простір». Ось якраз Маргарет Мітчелл. Випадковість чи ні в нас сьогодні? Ви знаєте, сьогодні я принесла роман «Скарлет», написаний Олександрою Ріплі. Це роман-продовження відомого роману Маргарет Мітчелл «Звіяні вітром». Ось, навіть це я подивилася «Скарлет», думаю, так, ну це точно Маргарет Мітчелл, а це виявляється ще й, тобто ще й трішечки все ж таки обманюють. Це, обманюють. Я думаю, що це не дуже добре. Це піар-хід такий. Для того, аби книга продавалася. Ну, хочу зазначити, що у «Звіяних вітром» є 10 альтернативних закінчень. 10, уявляєш собі, 10. Просто ця, так би мовити, Олександра Ріплі написала про Скарлет, потім вийшла книга про Рета Батлера і так далі, і так далі. Тобто, можна подивитися, як далі склалася життя. Чи є інформація, чи змінювалися характери героїв, можливо, їх вчинки саме у цих фанфіках? Хочу сказати, що там те, що чекали читачі, можливо, як продовження, як альтернативне продовження «Звіяних вітром», там з точністю все да навпаки. Ось якраз про це і хотіла зазначити, тому що, друзі, є фанфіки, а є ще антифанфіки. Коли ось людина, яка продовжує писати нову історію, скажімо так, вже давно відомого твору, то якраз і не має значення таку назву, як антифанфік. Так, звичайно. Як ти думаєш, наскільки це взагалі сприймається не тільки молоддю, а й всіма? Я б хотіла все ж таки до Миколаєва звернутися. Я попитала миколаївці взагалі зацікавлені ось в цій темі. Якщо говорити про мою роботу, так, я працюю з підлітками, бібліотека філіал дитинства, я попитала, чи читають вони фанфіки, чи взагалі їм ця тема цікава. Чи знають вони, що то таке? Хочу сказати, що вони знають досить так розмито, що таке фанфік взагалі, але вони їх читали. Тобто вони щось читали, але не знали, що це називається фанфіком. Це також важливо знати. І є спеціальні мережі, є навіть сайт Фікбук, де можна знайти фанфіки на різну тематику, на різні твори оригіналу і тому подібні речі. І якщо говорити про Миколаїв, я, чесно кажучи, не знаю людини, яка писала фанфіки, однак я знаю тих, хто їх читає. Якщо говорити про Україну в цілому… Попит, в принципі, є. Попит є серед молоді, переважно серед молоді, тому що фанфік – це може бути взагалі невеликий за розміром твір, розумієте? І насправді це буде досить швидке читання, ну і, в принципі, так би мовити, корисне певною мірою, якщо фанфік якісний. Якщо говорити про Україну, у нас немає сайтів, де би, так би мовити, лабораторія фанфіків була. Ось. Насправді я знайшла два сайти якраз начебто з українськими фанфіками, але чомусь не пошук не працює. І взагалі, коли, наприклад, я шукала саме фанфіки на Шерлока Холмса, дуже я люблю цю історію, і там були взагалі якісь інші речі, якісь інші герої, і ти просто починаєш читати і розумієш, що не те. Ну, ось чому так? Можливо, наші люди просто не знають, що це таке, тому що все ж таки навіть миколаївці читають, а попит то є. Я хочу сказати, що… Чи вони думають, що якщо щось викидувати там в соцмережі, так, на такі сайти подібні, то тоді, я не знаю, ніхто не побачить, тому що зараз то всі звикли, куди викидувати свої думки та емоції. Соцмережі. Соцмережі, Фейсбук та Інстаграм. Це не реклама, якщо що. Блог. Деякі молоді люди ведуть блог, і там вони також викладають фанфіки. Однак це ніяк не впливає на те, що звідки людина взагалі читає ці фанфіки. Тобто, звідки вона може брати інформацію про фанфіки і тому подібні речі. Просто є певна історія оригіналу. Так, фанфік – це вторинна вже річ, досить вторинна. І якщо… підліток, наприклад, хоче прочитати будь-який фанфік. Чи є думки, що це взагалі література, яка просто згаяє твій час?
Так, є такі думки. Взагалі думки розділяються з приводу цього. Але я однак зазначу, що літературознавці, наприклад, вони не сидять на цих сайтах, вони не читають цих фанфіків, тому вони не можуть залишити влучний коментар з приводу цих робіт. І ми не можемо казати, що ця література безперечно погана, так само, як не можемо казати, що вона безперечно хороша. Якщо одна людина натрапить на хороший фанфік, вона скаже клас і порадить прочитати іншій своїй подрузі чи другу. Так? Наприклад, я натрапляла на такі фанфіки, які б я не порадила взагалі нікому читати, а тим паче я не розумію людей, які їх пишуть. І вони піднімають досить речки. Що саме тобі не подобається ось в таких фанфіках, які ти не будеш радити? Це пропаганда насилля, пропаганда жорстокості, наркотиків, алкоголю і тому подібних речей. Я вже не кажу про сексуальну сторону цих фанфіків, тобто сексуальні взаємовідносини між героями. Тому що навіть за категоріями, за сексуальними відносинами фанфіки так само є різновиди. Так, звичайно. Якщо це, наприклад, дівчина з дівчиною або хлопець із хлопцем, це також важливо. І важливо знати, коли ти в пошуку вводиш той фанфік, який ти хочеш знайти, наприклад, на того ж... Чи там має, до речі, бути якесь повідомлення або примітка, що ось твір буде містити саме такі розповіді? Автор розвивався на сайті. Просто часто в нас буває, як книжку, так? Як твір, якась людина бере книжку і починає там щось читати, вона не завжди буде читати ту анотацію, там, можливо, щось зверху побачить і для себе зробить якийсь висновок. У нас для цього є 18+, або 16+, так? Такими великими літерами написано, і ти, в принципі, точно було видно. Так, ти, в принципі, її помітиш, навіть якщо ти не читаєш анотацію. В фанфіках, якщо ти розміщуєш свій фанфік, ти розумієш, що на тобі лежить певна відповідальність за це, правильно? То ти заповнюєш певні графи. Графи ти зазначаєш навіть категорію, тобто для кого цей фанфік. Для всіх, або для тих, у кого... Ну, з дозволу батьків, дітей молодше 12 років, з дозволу батьків, дітей старше 13 років, або взагалі не для всіх, тому що там є жорстокість та насилля. Розумієш? І коли ти заповнюєш це, є адміни цих сайтів, вони також це моніторять, це певно проходить. Це, в принципі, примітка є, якраз це проконтролювати звичайно. Можна, щоб не було потім ніяких там випадковостей, скажімо так. Звичайно, але ж ви розумієте, чим цікавляться наша молодь, і, звичайно, хочеться прочитати те, що заборонено. Це правило таке, мабуть, золоте. Тобто, я так розумію, що на цих сайтах там немає такого, що ти маєш реєструватися і писати свій вік, як то часто буває, немає ніякої перевірки. Ні, перевірки немає. Я спробувала подивитися, промоніторити, перевірки немає. І навіть різного віку пишуть фанфіки. Тобто люди є дорослі доволі, є зовсім підлітки. Не будемо все ж таки зосереджуватися на негативі. Пропоную повернутися до такого більш позитивного моменту. Є все ж таки вдалі варіанти фанфіків. Угу. Як ми вже зазначили, що навіть ті, які потім продаються, що трошечки обдурює закон, але позитивне в тому є, друзі, думка. І як думаєш, ось, якщо людина хоче щось писати, чи варто їй розпочинати нову історію, чи краще взяти і пропонувати, ось, навіть, я думаю, до тебе звертаються часто люди за такими порадами, і просто написати якесь продовження альтернативне до вже відомого твору? Я часто даю підліткам такі завдання. Наприклад, закінчити історію. Це досить хороший момент в плані того, що в них вже є певний момент, на який вони мають звернути увагу. І вони проявляють свою фантазію. Я бачу, як розвивається їх фантазія. Я бачу, в якому напрямку це робиться. Однак, якщо говорити про те, що ти хочеш стати великим письменником, мені здається, що як фанфіки – це варіант. Але фанфіки якісні, тому що якщо ти хочеш дійсно стати хорошим письменником, якщо ти хочеш цим заробляти на життя, чому? Спробуй, напиши, чому ні? Тим паче, що ти отримаєш підтвердження своєї роботи в мережі. Багато людей можуть поставити лайки або навіть написати якісь коментарі.
Навіть погані коментарі. Чому ні? Ти побачиш свої помилки. Це також важливо. І це як варіант, ти спробуєш себе розвивати в цьому напрямку, а потім вже переходь до інших, більш високих форм літературного жанру. Ось така, друзі, вам невеличка порада від Дар'ї. Наша програма не може бути завершеною без однієї традиції, а саме бліц-опитування. Я думаю, так, що Дар'я, ти готова, так, до нього? Так, звичайно. До речі, ти достатньо така активна у соцмережах, як в Інстаграмі та Фейсбуці, тому є декілька запитань про це. Добре. Фейсбук чи Інстаграм? Інстаграм. Пост з фоткою та власними думками чи щось одне? Пост з фоткою та власними думками. Що саме, фотка чи текст, якщо потрібно обирати все ж таки? Фотка. Скільки часу ти перебуваєш у соцмережах? Поставила собі ліміт 2 години на день. А раніше, якщо вже є ліміт? Скільки було? 5. Ти засмучуєшся, коли люди не ставлять лайки до твоїх постів? Абсолютно ні. До речі, часто в тебе буває такі, знаєш, ну, настрої такі трошечки, ну, сумом, сумні? Буваю. А як ти з ним борешся? Чи є в тебе універсальний рецепт, щоб одразу так, хопа, і сум кудись пішов, а ти така радієш? Я п'ю каву та насолоджуюсь чарівною історією книжковою. Це для мене ліки. Якби була можливість побачитися з відомою людиною, хто б це був або була? Володимир Набоков. А яке запитання, але тільки одне, ти б поставила цій людині? Чому так мало написали? Чого тобі не вистачає у житті? Тільки не кажи, що книжок. Ні, їх в мене достатньо. Мені не вистачає, можливо, миру. Занадто багато чого відбувається у світі, і це пригнічує, насправді. Якби зараз в тебе була можливість загадати одне бажання джину з лампи Аладдіна, що то було б за бажання? Миру у всьому світі, мабуть. Ну, ось, в принципі, так і кажуть сміливці, вони не бояться озвучувати свої бажання, саме тоді вони будуть збуватися. Дар'я, я дякую тобі за бесіду і за цю програму «Артпростір». І тобі дякую. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу програму «Артпростір». І хочу нагадати, що сьогодні для вас працювала Світлана Вовк. Всіх цілую, ціную, всім па-па.